Ні, блика. Так, так, так. Младший лейтенант Сеньків відставить. Ми вас сюди брали, щоб резали правду матку. Змішали все. Коні, люди. на Сталося якесь чудо, чудо чудо. Чим це завжди заканчивається темний в роздівалці. Погано, що така народна команда, як Динамо, належить людям за пазажа. Маріуполь это кладбище погибших талантов шахтеров. Буди бій, ёпт! Народ, всім привіт. Ми знову з вами і знову говоримо крутезний, чудесний український футбол. В ньому було дуже багато цікавого за минулі вихідні. Перше це крутий дивоматч у Запоріжжі мішахтарем та Зорей. Друге, це експерименти Луческу в матчі зі Львовом. Третє це пекельний жовтневий графік збірної України. І четверте розкажу вам про муніципальні клуби та те, чому вони абсолютне зло. Друзья, на недельке мы с коллегой Сеньким опубликовали все-таки свои прогнозы на распределение команд по итогам сезона, чем изрядно продлили вам жизнь, потому что такого количества издевательских смайликов лично я в комментариях не видел очень давно. Что ж, докажите, что вы не такие лузеры. Пожалуйста, заходите на страницу нашего партнера, компании Фанспорт, делайте там свои прогнозы, и да будет вам счастье. До речи, я також читаю комментарии, и сумно через это провожу свой час. Плачу подушку, и не могу заснуть. Саме тому я зараз сделаю... Роблю... Наступне. При цьому я не буду бачити нічого. Круто, що не буду бачити міші, погано, що не буду бачити дошки і взагалі місця, де я знаходжусь, але все заради вас ні, бліка. Центральний матч туру між зорею та шахтарем це чистий кайф. Зоря це як якийсь футбольний м'яч. Раніше його спустили, а от передмачем шахтарем, наче просто підкачали. Достати свої яйця і. Показати зоря, нарешті, показала свій інтенсивний пресинг, що стало проблемою для шахтаря, особливо в першому таймі. І ця їхня четвірка в центрі поля вона просто була як ніби якісь бразильці Копакабани. Вони швидко пересували м'яч, відкривалися між лініями і створювали дуже багато проблем е, обороні е, шахтаря. Зоря це була зоря. Сьогодні це була не та команда, яка злилась. В двох попередніх турах, і це був, це був справді е, бронзовий призер УПЛ, це справді команда Групи Ліги Європи, і це не, не та команда, де наче йшов е, тренер влітку. Важливий нюанс, чому цей матч був настільки рівним і моментом з такою перевагою зорів, в тому, що Шахтар в останній грав рівно місяць тому, 20 серпня, супрокупку проти Динамо. Треба не забувати, що була пауза на матчі збірних тривала, і в суперника Шахтаря в по другому тур в руху був зафіксований коронавірус. Тобто місяць команда не грала, і тільки зараз для неї починається чемпіонат. Це по суті, їхній, грубо кажучи, перший тур і перша якась е серйозна противага. Давайте посмотрю статистику. В принципе, она показывает, что да, Шахтер больше владел мячом, может быть, провел чуть больше опасных атак, но в целом символ этого матча это полное равенство по количеству ударов по воротам и в створ ворот. Можно говорить без всяких натяжек, что игра была в достаточной степени равная. Я не знаю, раньше после таких матчей чемоданчик от э, третьей стороны, которая стимулировала соперников Динамо и Шахтера, уплывал в э, раздевалку счастливчиков, которые смогли отобрать очки у грандов. Не знаю, существует ли такой чемоданчик сьогодні, але зарі, мабуть, не помешал, потому тому ну, що один такий чемоданчик і по крайніше часть виплатили за один місяць. В стартових складах обох команд було два е, чималі. Сюрпризи. Е, в Шахтарі зліва в захисті вийшов Віктор Корнієнко, який минуло провів в Маріуполі, і це прям шок сенсація, що він е, саме на цій проблемній позиції з'явився в Шахтарі. Да, там, по идее, если бы, я так понимаю, не повреждение мог сыграть Сеприану, еще были варианты с Болботами в Акулой, но в итоге вышел Корниенко, и сегодня, наверное, состоялась его такая презентация официальная украинскому болельщику. Надо сказать, что Корниенко, я пообщался с людьми, которые с ним работали в молодежной команде, у него есть безусловное достоинство, он очень неплохо работает на атаку, он мощный парень, он прям видно, что он любит врываться в эти зоны, я так понимаю, что все-таки, допустим, подача слева, именно кросс, качество кроссов может не самая сильная его сторона, но где-то там срезать угол или отдать там, короткий низовый пас это, это его тема. Есть некоторые проблемы, насколько я знаю, у него все-таки по игре в обороне. То есть очень часто заигрывается, оставляет сзади карман, и там нужно почищать, соответственно, Матвиенко. Это не проявилось особо в матче с зарей, но это, скажем так, тот маленький резерв, который ему надо закрыть в ближайшее время. Корнянко, це про об'єм роботи. Про Цаганекса так не скажеш. Саме він вийшов зліва в захисті у зорі, не Гречкін, який грав і провалювався, якби він щодо раз мене не сміявся. По попередніх, попередніх турах. Гречкі, да. Це не антисемітизм, це, ну, це просто би, логічне пояснення того, що відбувається зліва в захисті в зорі. Вийшов Цеганекс, який вже закривав проблемну позицію для, для зорі. Він грав справа в захисті матчі Шахтарем попереднього разу, сам він флангові півзахисник, але він. от... От такий, як як то кажуть, ну латає дири в зорі, і в принципі це було краще ніж ті люди, які грали в попередніх турах. Циганекс не сильно поключався в атаку. Це було зрозуміло. Так і в нього були чіткі функції в, в обороні, і він не виконував такого об'єму роботи, який виконував Корнієнко. Але своїми прямими функціями він абсолютно впорався. Я думаю, що це цілком адекватним буде, якщо він буде далі грати саме на цій позиції. Корнієнко часто зробив перший гол, коли несколько переводів з флангу на фланг там просто створили турбулентність в головах у захисників Зарі, плюс помог рикошет, Безусловно, перший гол Зарі це многом, гол голів Трубіна. То есть мы, конечно, отметим Кочергина, который в очередной раз доказал, что в этой команде он один из немногих, кто может голы из ничего штамповать. Но у Трубина, как я уже, по-моему, один раз рассказывал, есть такая небольшая тенденциозная проблема, еще из здесь с футбола. Он не очень хорошо э, складывается в левую сторону. То есть он не дотягивает руку до вот этих вот низовых мячей. Сейчас произошла обратная ситуация, удар был под право. Э, Вроде как на противоходе, но это реально тот случай, когда вратарь отвечает ну, все-таки больше за ближний угол, чем за все ворота. Так что ну, меня этот момент немножечко насторожил. Певні сумніви, був пенальті, не було пенальті. був Фол Степаненко на Кабаєву чи не було. Так, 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 так. Младший лейтенант Сеньків, відставить. Ми вас сюди брали, щоб вирізали правду матку. Що за обтекаємо... ну, Ти каже, що розказувати. Давай, давай конкретніше. Скажи, що пенальти був лівий, Ти ж так хочеш сказати? Да? Да, Все, е, так, пенальті був лівий. Я так. не бачив там Фол Степаненко на Кабаєві. Так, да, був якийсь рух по інерції корпусом в сторону Кабаєва. Mm -hmm. А таких моментів, в штрафному майданчику, ну, блін, мільйон за весь матч. Цікаво, інше, що в другому таймі був фол Соломона проти Кочергіна, і там швидше було б пенальті ніж не було. Там був конкретний, конкретний рух ногою, стик, і це був чистий пенальті. Но, Но є колишній голова суддівського комітету АПЛ Хекет, який дав коментар трибуні щодо цього. І він сказав абсолютно протилежне. Він сказав, що там на хек він сказав, що фол Степаненка. Був це 100% пенальті, вот так вот. а не Кочергину пенальті не було. Я здається, розумію, чому Хекід був головою коментаторів АПА <рес> зараз. Не є а я, а я ні, а, а я а я навіть близько до того рівня не прагну. Ты, тебе задання просто залізь к нему фейсбук і у нього в друзях Лучана луча на Може, Мабуть, то що то він Позвоні Ренату позвони і все. Друзья, по ходу этой недели мы из нескольких источников получали информацию о том, что якобы президент Зари Евгений Геллер плани чуть ли не планирует уволить Виктора Скрипника в том случае, если Заря проиграет. Объясняю, источники такое впечатление, что они реально читали контракт Виктора Анатольевича, утверждали, что у него есть пункт, что в случае трех поражений подряд. Президент клуба, то есть работодатель, может уволить тренера без компенсации. Фантастическая вообще опция, мне кажется. Вот. И я еще раз говорю, что мы не особо в это верим, и другие наши источники это опровергают. Но слава богу, что сегодня скрипник снял все вопросы об этом, потому что было бы крайне тупо, если бы тренер, который вывел команду в Лигу Европы, потом смотрел бы эти матчи дома по телевизору. И мне кажется, скрипник сегодня доказал, что как тренер он даже в заре далеко не закончился. Динамо в суботу добряче повозилося з Львовом і все тому, що Лучаску дав величезну ротацію. Шість, шість нових гравців основною порівняно з матчем з АЗ, і далеко не всі з них були крутими, коли вони грали в першому таймі. Дале, це дуже політично. Динамо нагадувало якогось хлопця, який вперше потрапив в сільський клуб і вів себе дуже скромно, дуже тихо стояв в куточку і нічим не запам'ятався. Оце, от просто перший 45-й Динамо Київ. Андрюха, мне кажется, это какие-то у тебя воспоминания из юности сейчас все-таки пошли. Стоит все такого, я так завжды стоял. Ты повел 1-0 по метафорам. Давай теперь моя очередь. Мне кажется, Динамо напоминала команду, которая во время карантина полгода тренировалась, соблюдая социальную дистанцию. Они вообще отвыкли, что люди могут близко к ним подходить, понимаешь? А Цецадзе, который вдруг врубил этот сумасшедший высокий прессинг, прям жесточайший, где персональной опеки не было такого бущана, и кричал с бровки все 90 минут «Близость! Физический контакт!» И а там был такой физический контакт, что они еле успевали и понимаешь, уворачиваться. Поэтому за первый тайм э, дип Динамо в этом матче был Георгий Бущан. Это единственный игрок, который куда-то продвигал мяч. Андреевский, Шепелев. Эти люди просто были стерты резинкой с карты мира. После перерыва Лучаску сделал что-то абсолютно нетиповое для тренеров Динамо, який. Которые... Хотіли Це. робити заміну. Вирішили я... виграти матч <рес> Ні-ні-ні, Вони завжди хотіли робити заміни, але ніяк не могли, як говорив Михайличенко <рес> Сидорчуку. Учаску зробив аж чотири заміни. Він прибрав всю трійку в центрі поля mm -hmm. і забрав цітаєшвілі, який е, дуже багато говорив і так косвенно критикував Хаскевича і Михайличенка. Але вже про третьому тренері гріє лавку і не потерплятиме скоро в заявку взагалі. Ну и результат был сделан вообще за две минуты. Просто появился игрок, несколько, но один особенный, который умеет брать игру на себя, не боится идти в обыгрыш, умеет правильно открываться и делать результат в сжатом пространстве. Виктор Цыганков. Я скажу, что Клеменчук очень зря фалил на супряге. Мне кажется, что дай он ему пробить, шансов, что будет гол, было намного меньше, чем удар Цыганкова с пенальти. Цыганков забыл, и Динамо снова повернулась до, до, до своей игры в первом тайме. Тобто Обратная заметка. 1-0, мы выиграем в и, по сути, Команди чемпіонату, все спокійно, все гладко, ніяких проблем не має бути. Але сталося якесь чудо, чудо-юдо, якась подача, там чотири рикошета, хтось вдарив, хтось добив, хтось затолкав, і м'яч разом з бущаном таки занесли в ті ворота. Хто винен? Да ні, ну там все просто. Во время такого стандарта. Я так розумію, що психологія защитника она нацелена на те, щоб конкретно сконцентруватися на моменті, коли. Будет подача, и мяч найдет чью-то там голову или ногу в штрафную Вот ровно в тот момент, когда происходит вот это вот единоборство ключевое Защитники выключаются А нападающие, которые несутся прямо вот так вот добивать вот клином, свиньей Несутся в штрафную, они будут бить, пока мяч не будет в воротах Надо просто признать, что Цицадзе проделал неплохую работу И команда смотрится значительно лучше Есть какой-то момент нашего взаимодействия, Есть какие-то вот эти вот бразильские Быстрая игра с мячом, коллективная техника Это все появилось Без и... бразильцев практически, да, да, это забавно. Но э, в конце игры вот тебе показательный момент, что на самом деле Динамо уже начало, там пошло вход все. Условно Львов тянул время, Цыганков придумал удаление для Миоби. Ну, ребят, я не знаю, это, это дискуссионный вопрос на самом деле, потому что повтор не показывает. Я понимаю, что отмашка была, но вот наш прямого контакта, когда прям вот э, рука врезается в плоть, надо падать и орать, такого не было. Но ну, парадоксально иное, якщо буфол штрафней Вова, чому не було це, це, Це дуже дивно. Что говорит Хекет на эту тему? Нет, я это, в Богшему учесть. не Он думает, Миншин, я общем, не подавился. Ну, вопрос принципиальный. Он будет точно такой же принципиальный, как с Мариуполем. Ребят, ну я понимаю, что Макиавелли говорил, что цель оправдывая средства. И, наверное, для достижения спортивного результата то, что сделал цыганков, это, ну, как бы нормально. Но вот давайте просто эту ситуацию перенесем в реальную жизнь. Вот если бы это случилось в торговом центре или в супермаркете, и вот с Вити-Цыганковым кто-то бы так сделал, он бы падал бы на этот гладкий кафель и. і орал би благим матом, особливо, если б дівушка рядом стояла. Я сильно в це сумніваюся. Мені просто кажеться, що деякі наші футболісти хотят бути мужчинами тільки в житті, но не на полі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу падіння Віктора Цыганкова. Будь мужиком, Люся. Ми вже говорили про те, що в Динамо вийшло шість футболістів нових порівняно з матчем з АЗ, і питання в тому, хто з тих 6 добре зіграв, хто з них там погано зіграв, хто заслужив. Далі виходити в старті хто ні. Андрієвському також перейти. Він хороший, крутий, розумний футболіст. Але от всі його виходи це в принципі про сумбур і про послаблення темпу і ритму. Він не дає того об'єму роботи, який дають інші футболісти на цій позиції. Знаєш, я також не бачу особих перспектив на даний момент в серйозних матчах і у Лєднєва з Шепелєвим, як странно, тому що Шепелєв — це основний ігрок при і основний при приміхаліченка. Я не могу сказать, что Луческу прям починил центральный треугольник, от которого, безусловно, многое зависит, но он нашел некое оптимальное сочетание игроков и распределил правильно между ними функции. То есть Сидорчук — это начало атаки, первая стадия билдапа, это отбор, это подбор, это страховка, он может опускаться сюда, может возвращаться на свою позицию. Шапаренко — это про продвижение мяча, и через пасы, и особенно через дриблинг, он врывается в пространство техничное, он креативит, он может исполнить стандарт. И Буяльский Ну, це который может може последний пас отдать, і сам оказаться неожиданно в зоні завершення і качественно в принципе, реалізувати момент. Поэтому в даний момент мені альтернативы, альтернативи этому треугольнику не Что Щодо старту Динамо в матчі з Гентом, який відбудеться вже в середу 22-й, то дуже цікаво, яку лінію захисту побудує цього разу часку. Чи він відправить Миколенка на рідну позицію на рівні фланзі, чи він її знову ж таки осиротить. І, і поставить, знову ж таки, Миколенка в центр. Тобто, питання в тому, чи він поставить твою улюблену схему в центрі захисту Динамо. Ти маєш вже забарний сирота? сказав, мене тільки про сірота. І, і друге важливе питання, що з Вінгерами, да? в Динамо їх ні ніби багато, Непонятно, але що. Вербіч з сеганком не зовсім в формі. Жерсон Ніби круто зіграв другий тем, але в першому по ньому було дуже багато запитань. Матч засе ДП Депена все таки досить обмежений е, гравець для, е, для Мірчі. Щодо гента, то в команди також є. Кадрові проблеми, і найважливіші з них дві. Це травма центрального підзахисника Кумса, систему утворюючого гравця цієї команди капітана. І, скоріше, всього, що він не зіграє. Да. І також Форварда, який mm -hmm. грає в парі з Римчуком, Депуатор. Кумса можна порівняти з, з, наприклад, Шапаренком. Да? І на його позиції теоретично він міг зіграти Рома Бейсус, але він також прихворів і невідомо. Хто там гратиме в генті? Ще важливий нюанс, що минулорічний лідер команди, який прям супер відіграв в там попередні два роки, який був одним з найкращих в Бельгії, взагалі, пішов в ліль за рекордну для гента дев'яти 9, 9, да. угу. за рекордну для гента суму в 32 мільйони євро. Проблема Гента в том, что да, команда выиграла сейчас два матча, вроде как морально, ну, она взбодрилась, но есть такой определенный разброд, потому что Болони пришел и сразу же построил 4-3-3, причем команда была не готова играть в этот футбол, потому что с Вингерами там проблемы очевидны. Сейчас бывшие помощники предшественника да, Болони, они, которые руководят командой, они вернули схему 4-4-2. І, в принципі, команда в своє русло, але вона ще немножко не отошла от від этих оборонительных сумасшедших требувань Болені. Нам самим интересно, як ген буде выглядеть в матчі проти Динамо. Від вас було дуже багато запитань про те, якими будуть наступні, хоча б якісь трансфери Динамо е, в цей час. І є інформація про те, що Олександр Драгович. Перейде в Динамо, там ним цікавляться, будуть перемовини і так далі. За нашою інформацією, Драгович не входить в шорт лист Динамо для позиції центрального захисника. І я думаю, що причин тут декілька, і найважливіше з них це те, що Драгович форма Драговича останній час не сильно вражає. Він гріє лавку що в Лестері, що в Байері. Возраз теж не дуже очень да, в вік. І третє, це його зарплата. Так, я не думаю, що він отримує менше трьох-двох з половиною мільйонів в рік. І для Динамо це. Досить башка и такая неподъемная сумма для бюджета. Конечно, это просто сразу раздрайв в коллективе. Потому что если уже есть какие-то сторожилы, получающие миллион, приходит чудак, получает 2,5. Но мы знаем, чем это всегда заканчивается. темные в раздевалке, видимо. Вообще не в тему. По поводу Костевича. На самом деле, не факт, что Костевич вообще будет играть в Динамо. Ситуация какая-то нелепая, потому что был подписан предконтракт. И у меня такое впечатление, что Луческу с каждым днем понимает, что Костевич ему не так уж сильно и нужен. Потому что ну, есть Миколенко, который выздоровел, есть теоретически как запасной вариант Караваев, и там уже дальше Вантух, Вечеренко и Костевич, который ну, не молодой игрок, ну по большому счету явно от них не отличается. Зачем? Так что по Костевичу просто наблюдаем за ситуацией, но ситуация у него ужасная, потому что в Лехе его там предали анафеме, его не берут на матчи, они взяли Василия Кравца из Испании, это, кстати, было его собственное решение поехать в аренду в Лех, и там еще молодой Пухач. Короче, Костевичу я могу только вот в этой ситуации посочувствовать, глубоко и серьезно. Мы с вами сейчас наскладировали вопросы к киевскому Динамо. Начинался тур матчем Днепр-1 Мариуполь, который, по сути, был прощальным аккордом дембельским Дмитрия Михаленко. В общем, ситуация такова, что, по нашей информации, Явичевича должны представить вот уже сегодня, когда вы смотрите этот выпуск, то есть в понедельник. Мы узнаем фамилии его ассистентов и срок контракта. Ну, что сказать, есть подозрение, что для Днепра один сезон в том виде, в каком он хотел его провести, уже закончен. Я бы не стал так говорить, потому что все-таки э, команды играют очень нестабильно, все будут друг у друга забирать, и все решат, мне кажется, следующие окна для сборных, когда новый тренер, может быть, перебортирует летние колеса, поставит все сезонку, и вдруг команда бах и поедет. Так, в принципе, анализируя вот эти вот потуги Русала и компании Поменять тренера, я допускаю, что все-таки у них есть четкая стратегия. Есть определенный профайл, под который они и подводили кандидатов. То есть, это европейское понимание игры, это готовность поставить команде игру в позиционное нападение, и это знание украинских реалий. Если сделать такую фильтрацию, то любая компьютерная база тебе сразу же поставит на первое место. Ігора Євічевича, ну і Віктор Скрипнік. Тобто, ви розумієте, да, чому эти дві фамілії асоціювались у нас з Дніпром? Якщо говорити про Михаленка, то він заявив про відставку на прес-конференції після останнього матчу. І це ніби виглядало дуже благородно і дуже шляхетно, що він сам пішов, і його ніби в коментарях там люди підтримали. А насправді він пішов вже тоді, коли вже там тиждень було відомо про те, що Євічевич головний тренер. Тобто він сидів до останнього, і він все таки думав, що може не проканає, як було скрипником і далі залишиться тренувати Дніпро один. От ви просчитались, доктор Ватсон. зараз Михайленко не в типовій для себе ситуації. Після того як довгий час працював в рідному місті в знайомій обстановці зі знайомими людьми, йому треба шукати нову команду, виходити з зони комфорту і виходити на справжній е, ринок, де він сподіваюсь буде комусь потрібен. Мені здається, головна проблема Михайленка, це парадоксально, його інтелігентність. От слишком м'який для цього вот жуткого, рубілого вищої ліги. Тут треба где-то Юрієм Вілічем, розумієш? Хтось каже, що йому там не пощастило, і команді не пощастило, бо там були дивності, да там вилучення кого-то mm, да. був штрафний не було, коли Сагуткін за морю призабивав. але те, як загалом Дніпро 1 провів ці три матчі, це була абсолютна мука між тим, як головний тактик українського футболу. Скажи, будь ласка, які ігрові проблеми цієї, нашої крутої банди? Ну смотри, сейчас Днепр пытается играть по схеме 3-4-3, о которой мы говорили, это там прям итальянский стандарт золотой, это схема, которая требует игроков определенного профайла, потому что она очень агрессивная, она очень атакующая, она очень прессингующая, тут надо играть с высокой линией обороны. У Днепра есть проблемы именно с профайлами футболистов под эту позицию. То есть между линиями, допустим, в команде умеет играть на топовом уровне в потенциале, только Булеца. Булеца сейчас сидит на скамейке. Оборона, я не знаю, уже как, кого не поставь, уже купили Дугласа, уже Сваток сделал операцию. Это просто провал. Адамюк, который два года назад, ребята, это был игрок, которого сватали чуть ли не в шахтер с Динамо. Этот игрок, который сейчас ну, просто никак не выглядит. Бледная тень, я не знаю кого. Ну и центр поля. Вот это вот главная проблема, потому что есть Дефранко, с натяжкой игрок основной. И рядом нет футболиста, который мог бы быть резким, цепким, отбирать, где-то продвигать мяч. Есть Вакулка, но Вакулка не продвигает мяч. Только первые две функции выполняет. Играет Сергей Кравченко. Человек харизматичный, авторитетный, но мне уже пишут люди, что происходит. У него какой то у него куплена бронь в составе там на 5 Да, лет он же дыр... играющий тренер просто, так что. Когда твори на на собаку, гав как собака, и это, то, то это собака. Нет, подожди, вставить пистончик в раздевалке Кравченко может и без выхода на поле. Тут надо вот, давать результат конкретно на на траве. Мариупольцы також команда талантов, там играет э, весь, там не дубль шахтаря. І мене дуже дивують коментарі про те, що там, Маріуполь це команда абсолютно нова, що нові футболісти і так далі. Народ. В двох останніх турах дев'ять з 11 футболістів Маріуполя грали в минулому сезоні за Маріуполь. З нових футболістів в старті лише двоє: це Стасюк і Артем Бондаренко. Так? Тобто ця команда вже, по суті, одна одному знайома і по матчах за Шахтар, і в матчах за Маріуполь. Маріуполь та. кладбище погибших талантов шахтера, так если разобраться. И по Маркевичу, да, мне тоже нравится то, что он делает, но давайте честно скажем, что вот эти вот две игры последние, ну, это такая была грамотная контратакующая модель. Хочется посмотреть на Маркевича, который все-таки учился в Испании и учился явно, как это, Huego de Position", или как это называется, позиционной игре. Скорее всего, я сейчас ошибся, ну, потом дадим титр и с извинениями. поэтому я хочу посмотреть на него в домашнем матче против какого-то инсайдера, лучше аутсайдера, чтобы они показали вот игру реально позиционного плана. Важливе оголошення. Ми зараз говоримо про полтавську ворстку, лідера чемпіонату України. Ворскла виграла вже третій матч поспіль, дев'ять очок. Лідерство, красива гра. Це просто чемпіонська гра. Ви зацінили дикцію чоловіка, як уроки дали свої плоди? Ну чому то он так говорить тільки, коли про Ворсклу. Сильне заявлення. Ворскла – це про агресію. Та як команда виходить на матчі. Як вона грає, як вони виходять з оборони в атаку, як вони віддаються в кожному епізоді. Таке враження, що Максим їх просто не годує в день матчу, вони злі ще при цьому й голодні. Ворська була типовою ворською попередніх двох турів. Команда здорово використовує епізоди, так? Якщо є момент для хорошого акцентованого удару, цей удар наноситься і зазвичай він точний. Так було з голом Степонюка. Дальше Ворска відходить трошки назад, акуратно там придивляється і. Жорстко жалить своїми контратаками. Ворстка була вчора саме такою. Е, також я хочу відзначити Альюна це людина, яка на секундочку виходить з захисту через дриблінг. Де ви могли таке бачити? Вчора було 3-4 епізоди, коли цей хлопчина просто отримував м'яч в своїй штрафні, проходив двох-трьох двох, опонентів і видав передачу. Це дуже ризиковано, але це дуже красиво і дуже так по-африкански. Я думаю, что если он играл в баскетбол реально, то ему от места это самое то. Меня в этой истории немного беспокоит судьба Александрии. Знаешь, писатель Биг когда-то сказал, что любовь живет три года. Небезызвестный -э -э тренер Гвардиола сказал, что команда живет три года. Вот у меня такое впечатление, что команда Владимира Шарана, в том виде, в какой он ее лепил, немножко как бы отживает свое уже. Потому что вроде как э -э кости в скелете обновляются, а мясо не прибавляется. То есть Шаран действительно добивался результата простой, прагматичной игрой, ну, в период, когда у некоторых команд был кризис, да, скажем так, некоторые команды пытались играть в романтический футбол, за что и были многократно им наказаны. Сейчас вроде как состав позволяет играть в футбол другого как бы качества и стиля, но мы этого не видим. Опять-таки большинство моментов после там стандартов, где есть банада и моментов, когда присутствует ковалец. Вот сейчас ковальца не было и сразу же ноль в графе забитые мячи в матче. Десна в матчі з інгульцем випустила мега-атакувальний склад. Каліцинцев, Тотовицький, Бутківський потім вийшов, Діхтярь, Картушов. Ну, там, там просто. Розсип таланта в купу атакувальних футболістів. Я вже в якийсь момент просто губився, хто на якій позиції грає. Вони отам, отак просто бігали по, по кругу, як, як волейбольна команда при подачі суперника от, міняється. Да? Так, так само, так, само mm -hmm. так і було. Але моментів було обмаль. Вони окупували штрафну, інгуліца особливо в другому таймі. Ввішали, прострілювали, били. Ну коротше, але без толку. І тут основне питання: Філіпов. він вже Сентрюйдені, скоро підпише контракт. Виглядає так, що десна з ним і без нього це інша команда. Нема на наконечника цього списа да нема кому проткнути. Я бы даже Филиппова не называл наконечником. Для меня там наконечник это скорее Будковский или Дегтярев. Филиппов это достаточно такой редкий тип универсального нападающего, человек, который может сыграть в оттяжке, который очень часто сваливался на фланг, получал там мяч, открывал зону для врывания из глубины и партнеров, выполнял большой объем черновой работы. И, конечно, Филиппов это, я считаю, про индивидуальное мастерство, потому что его умение хладнокровно решить момент, включить дриблинг. Сент-Рюден. я хочу сказать, что это неплохой вариант для человека, который хочет заработать на старой улыбке, пожить в нормальной европейской стране. Вот, хоть и походить в маске сейчас придется полгода очень с жестким таким карантинным режимом. С рюден середняк, но, в принципе, в этой команде, может быть, Филиппову будет проще адаптироваться, раскрыться. И нападающая, это же позиция такая, знаешь, это штучный товар. Вот если ты реально начинаешь забивать и играть, то сразу на тебя обращаю внимание. Я не удивлюсь, что, как и в случае с Михаличенко, Богданом, сразу после переезда в Бельгию Филиппова наконец-то позовут в сборную. Просто вангую, давайте сидим и ждем. Ну, Рябокон так и сказал, мовляв, Филиппов едет в Сент-Рюден, потому что Звідти більше шансів отримати виклик збірну. Ну, побачимо, як буде парадокси, що понимаєш, в чому заключається? В тому, що Сентруйден заплатив за Філіпова деньги, які, к примеру, не смогло заплатити Динамо. Тобто, це там поразним э, даним від от 1,3 до 1,5 млн евро. євро. Ребята для Сентруйдена в епоху карантину ну, это реальные деньги. Ви понимаете, это я не знаю. Це наверное, там 30-40% годового бюджету. Really? Справді? справді інголек цьому матчі реально виглядав командою з нижчої ліги, і для цього є кілька причин. Перше, це те, що президент Інгульця та тренер вони не запрошують велику кількість нових футболістів, а роблять ставку виключно на тих, хто вивів цю команду в УПЛ. Це така подяка і дуже красивий жест футболістам, які кров'ю і потом там бадали з нижчих лігах і виборювали для Петрового місця в УПЛ. Але В той же час це є ошибка, яку вже зділало дуже багато серйозно тренерів. Григорчук з Чорноморцем, Михаленко з Дніпром. Це не працює, скоріше. Дай бог здоров'я січинав, який. Отримав пошкодження в цьому матчі. Січинава це просто краси і неймовірне відкриття поточного сезону. Та, як цей футболіст це чіпляється за м'яч, та, як він круто відкривається, яка в нього техніка. Він може отримувати сам м'яч там, навколо чотири суперника, і він його втримає, двох обіграє, віддає розрізний пас, там і буде голявий момент. І його гол це просто вишенька на торті в тому, як грає цей грузинський форвард. Я думаю, це буде в топ-10 голів сезону 100%. О, радість. Екстаз. Один з центральних матчів туру відбувся у Львові, грали рух і колс. А чому цей матч був центральним? Тому genau. що неймовірно круте промо зробив новий директор з розвитку руха Максим Мотін, який колись працював в «ФК Москві, Ростові та Локомотиві. Змішалось все: коні, люди <coughs> і рух програв. Колесу не просто програв колесо, а програв дублюючому складу колоса. Прівно з матчем з Арісом дев'ять нових футболістів костишно випустив на поле, і вони були на голову сильніші, ніж рух. Я скажу так: дубль колоса на класі переміг основу руху. Тобто, весь цей пафос, весь цей шик було смачно і красиво збито. З руху. Гра команди відверто не відповідає тому, що відбувається перед матчем і як походить підготовка взагалі всього клубу. Коусо. Бажаємо успіху в четвер матчі з Рієкою, а рух в середу зіграє перенесений матч Шахтарем. Буді бій, йопт! Це просто прекрасно. Сьогодні дуже визначний день. Перша в сезоні АПЛ, перемога Тотніхема 5-1 над Саутгемптоном. сона. Чотири асисти Харі Кейна. Паралельно грали. «Олімпік» та Минай, де Шахаб зробив е, дубль. Питання, чому я маю говорити про матч олімпік Менай, а не про свій улюблений Тетенхем? Міша, давай краще ти про цей матч. Так, да, ти їдеш к Андрію Колеснику, да помагати йому. А я буду про олімпік Минай. На самом деле Минай получив хороших лещей, там где, наверное, не ожидал. Видимо, команда так перепраздновала прошлую победу в прошлом туре. Вот. Олимпик э, очень серьезно настроен. Команда реально сейчас шестерки Претендує на Лигу Европы. Гельзен не. Лукавил, когда говорил, что линия атаки будет крутая. Бенита показывает, что у Селюка есть вкусно на футболистов. А Бенит, но <рис> не <karış> Каргбо. <helm> Согласен. Видишь, что у него такая, такая, конверсия один к двум. Вот, по крайней мере, для Олимпика это игрок нормального уровня. Ну и Шахап, ребятушки. Я говорю, что Шахап ленивый, но очень талантливый. По-моему, кто-то его бьет кнутом перед матчами, потому что результат просто реально налицо. лицо. Друзья, акцентирую ваше внимание, что мы каждую неделю ждем ваших вопросов в комментариях к нашему выпуску. И, естественно, на сайте patreon.com от наших патронов вы можете вполне стать таковым, если пройдете по ссылке в описании. Там можно выбирать любой план, согласно которому вы нам донатите, и постоянно поддерживаете с нами связь, голосование, обмен мнениями, в общем, тотальный фидбэк. Так, по ходу программы мы уже на несколько ваших вопросов, а еще на парочку мы ответим прямо сейчас. Илья Шляпкин Шляпкін. Хто приймав рішення по игре сборной с Францией. Вот з вот. Илья жалеє, що ми играем з Францией. Три топ-матчі подряд Франція, Германія, Іспанія. Каким буде состав на игру? Кто Хто решение? рішення? Ну, Ключове рішення в цьому покупку завжди за головним тренером. И треба розуміти, що головні тренери збірних так само постраждали або навіть гірше постраждали від коронавірусу, ніж тренери клубні. Дев'ять місяців там чи десять місяців збірні не збирали з європейські. Так їм потрібні матчі, їм потрібно награвати склад, їм потрібно дивитися склад. них ж немає тренувального процесу в клубах такого постійного. І байдуже, що це топ-суперники, це все одно можливість і шанс попробувати багатьох. Тобто це тренування з підвищеною відповідальністю. Окей, домовились з Францією, давайте грати з Францією. Нічого поганого в цьому тренерський штаб не бачить. З іншої сторони шість днів і три матчі: Франція, Іспанія, Німеччина. Будет тяжело, но будет весело, это точно. Ну все понятно. Франция это такой старый ортодоксальный товарищеский матч. Мы уже думали, что их никогда не будет. Нет, все-таки вот еще по наследству нам досталась одна такая игра. И понятно, что в этой игре нельзя ставить основной состав. А у нас сборная сейчас он есть, и он достаточно очевидный. И нужно использовать, ну раньше был такой институт, сборная Б, да, или вторая сборная. Поэтому мы предлагаем Андрею Шевченко и его э, ассистентам вот такой состав на матч с Францией. Безусловно, тут есть варіанти. Например, справа в обороне может сыграть, условно Грені а Караваев. В центре может сыграть, не знаю, не Сидорчук, а его не Или Харатин, которого, правда, мы уже видели в матче с Испанией. В центре поля, наверное, можно где-то использовать и Виктора Коваленко. Ну и левый фланг полузащиты. Ну такая больная наша, скажем так, точка. Здесь предлагаем попробовать Зубкова. В любом случае, я считаю, что очень важно дать именно топовым соперникам сыграть этим футболистам. Потому что чего от них потом ждать, когда ты выпускаешь их на замену в матче с условной Германией или Испанией в Лиге наций. Дмитро Яковенко запытывает про то, что по силам Оболони стать другой полноценную командой А як я ставлюсь загалом до муніципальних клубів Перше, щодо оболоні, оболонь навіть зараз не є якоюсь е, командою свого району. Так команда є стайон крутий, затишний, зручний на 5 тисяч. Вони його не заповнюють. Угу. Тобто немає хорошого хорошої піар-служби, немає якихось крутих е, ефективних закликів походу на стадіон. Про тому, що все ну, ще раз мега компактно, мега круто в оболоні є. Люди, які живуть на в цьому районі, навіть не знають, що є така команда професійна в першій лізі, і те, що вона сьогодні грає там якийсь крутий, не крутий матч. Тому спершу треба якось на налагодити, хоча б про це своєму районі. Туди вже говорити про якийсь там вихід на, на конкуренцію з Динамо. Щодо муніципальних клубів, то мене здавала остання фраза Сергія Притули про те, що там Динамо Київ йому тепер ще не подобається і потрібно там робити. Муніципальну команду Києва, звісно ж, погано, що така народна команда, як Динамо належить людям з ОПЗЖ, але це краще, ніж би вона смоктала гроші напряму з бюджету. Поясню на пальцях народ бюджет це ваші гроші, це ваші податки. Невже круто, коли вони витрачаються не на там, не на лікарні, дитсадки, дороги чи інші соціальні прикольні штуки, а на 20 мужиків, які просто бігають в футбол. Це не розвиток спорту, це не розвиток футболу. А просто висмоктування грошей з бюджету. І про тому воно, як звичайно, збуває, робиться там з відманням грошей і різними махінаціями. Тому бюджетні клуби хай будуть лише дитячим. Треба треба Друзі, традиційна рубрика ставки від сіньківа, сокращена сос, кстати. Поэтому, якщо у вас є якісь проблеми, або ви на підсоці, пожалуйста, обіцяйтесь к нашому осьминогу Паулю. Опять зіграла ставка, так? Ли? Так, попередній раз я ставив на те, що Аріс. Та колос. Обидві команди заб'ють, mm -hmm. це трапилось. Зараз я вам порекомендую знову зробити ставку на матч колос Єврокубках. Вони гратимуть з Рієкою. І давайте не відходити від традиції. Давайте знову зробимо ставку на те, що і рієка, і колос заб'ють хоча б по одному м'ячу. Коефіцієнт 2,14. Він більший, ніж був е, в матчі з Арісом. Друзі, перед тим, як ви увидите класичний шикарний бекстейдж. Стратегічна інформація, ви спрашуєте нас про інтерв'ю, почему ви, ребятки, забили на це, ми не забили. Мы ищем собеседника, достойного нашей аудитории. В следующий раз увидимся после матча Динамо с Гентом. Вы видите, мы стараемся выходить пораньше, то есть подоспевать не к вашему обеду, а к вашему завтраку. Подписывайтесь, ставьте лайки, безусловно, комментируйте. Мы ничего никогда не удаляем. И то-то та таке -та все возрасты покорны нас смотрят и старенький, и Безус. Побачимось! Між те, як головний тактик українського футболу. Скажи, будь ласка, які ігрові проблеми цієї, нашої крутої банди. Зараз, Миша, посмотри свої тези. і все тебе розкаже. Рожденная в муках. Який написав тобі Михайленко. Це хорошо, це хорошо. Імпровізація, да. Я зараз говорив для камери. Просто я очень органичный актер. Я очень органичный актер, и этого можно не почувствовать. Бля, я думаю, что ты хочешь, блядь. Типа, блядь, сейчас сам Я говорю, этих чуваки подносят, блядь. Батагов там, блядь. это же просто надо думать, за что понял, там легендарный футболист, блядь, через 5 год, Манчестер Юнайтед, блядь, там типа. Просто чуть-чуть увлекаться футболом, там, немножко читать там что-то иногда. Английские шутки не заходят. Я так и люблю. Так я люблю. Половину реплик Андрюхи до рассказаны серьезно, можно давать бэкстейдж просто. Что-то когда мы с тобой тут НХ обсуждали, ты живее разговаривал. Чувак просто мучается, как на и на этой работе. Давай признаемся честно. Остан Маркевич крутой. Топ-аналитика. Топ-аналитика, блядь.